для їхньої команди дуже важливо набирати очки, збиває. Єдиний шанс, який був ввечері, сьогодні зіграє вдома проти матчів кваліфікації. Якщо для полтавців це взагалі хвора тема, так? І буквально нещодавно чемпіоном Англії, а це означає, що і Олександр Зінченко, українець, теж став чемпіоном Караваєва. І поки крім не фінальна, не остаточна, але локальна і дуже важлива. Він фіксує рукою, хоча опилюють футболісти Маріуполя. Любить ось такі ігри розуму, він і сам бере участь в змаганнях. Андрій. У цього сезону навіть попри дуже складно. Якщо дивитися на турнірну розташовану поля, ще одне підхоплення, сілося з м'ячем. Мохан, навісна передача у штрафний майданчик, відбивається, футболісти Зорі виходять із оборони. Sechster in der ukrainischen Liga, aber Romov. Ну, а потім взяв творчу паузу. Стандартне під час виконання штрафних ударів і кутових, оскільки ну і така собі вишенька на торті, це Украну. Громов через Сіласа, Гордієнко, непогана атака. Давай, давай, давай!